Міні-скульптури тепер можна не лише роздивитися, але й спробувати на смак. Такий подарунок рідному місту підготувала кондитерка із Дніпра. Вона виготовила їстівні фігурки, планує продати їх, а зібрані гроші передати на потреби армії. Про смачні та солодкі символи міста. Дивіться далі. Дніпрянка Оксана – кондитерка з досвідом. У її руках продукти перетворюються на смачні частування, а інколи – і на справжні витвори мистецтва. Так вона зробила і до Дня міста. Відтак міні-скульптури, які прикрашають Дніпро, перетворилися на їстівні смаколики. Щоб виготовити їстівні фігурки, нам потрібна цукрова мастика. Її можна як купити або виготовити самим. Для цього не потрібно багато часу та інгредієнтів. І щоб вона краще ліпилась, її треба спочатку дуже добре розм'яти. Декілька хвилин розминаємо мастику, а між іншим слухаємо, як виникла ідея нового варіанту скульптурок. Я слідкувала за виходом нових міні-скульптур міста і вирішила, чому б їх не зробити їстівними, так як я роблю це на замовлення. Тому я одразу в голові почала складати план, який я хочу саме зробити. Потім виділила в голові поетапно, що я перше буду робити, потім друге. І все, що я спланувала в голові, я хочу зробити максимально ідентично, тільки в їстівному варіанті. За розмовою і не помітили, як наша мастика добре розм'якла і вже готова перетворитися на скульптурку. А виготовлятимемо фаната Дніпра. Ось вона в мене є. Такі заготовки вже, тут футбольний м'яч, шарф команди Дніпро, крісло. І зараз я буду виготовляти найголовнішого персонажа – це котика. Відділяю шматок мастики, формую котика. Так, тут головка, вушка витягую. Ось так за лічені хвилини звичайний шматок мастики перетворився на маленького котика. Залишилось найважливіше – додати фігурці реалістичності. Для цього фарбуємо у золотисто-бронзовий колір. Я вже зробила декілька міні-фігур. Найскладнішим була залікова книжка. На перший погляд вона може здатися легкою, але складність була в тому, що потрібно було розмальовувати дуже складні маленькі деталі. На створення однієї Оксані знадобилося близько 1,5 години. Однак результат того вартий. Міні-скульптури важко відрізнити від оригіналу. Відмінність хіба що у смаку. Ось фігурки, які я вже встигла зробити. Я хочу їх продати і гроші відправити на допомогу країні. У планах Оксани чимало ідей, пов'язаних із Дніпром, серед яких виготовити набір символів міста із 13-ю новою міні-скульптурою у складі. Інші плани поки що тримає у таємниці, однак обіцяє, як тільки реалізує, обов'язково розповість. Дар'я Пшенич, Віталій Правдюк, Open News, телеканал відкритий.